Близько 100 російських танкістів здалися у полон до середини березня, повідомляє розвідка України. Ймовірно, таке рішення росіяни прийняли через великі втрати побратимів і техніки, адже згідно з даними, які отримала військова розвідка України, станом на 15 березня загальні втрати першої російської танкової армії становили 409 осіб. Українські воїни ліквідували 61 та поранили 209 окупантів. Лише за перші два тижні війни зникли безвісти 44 російські танкісти. Тож 96 окупантів зі складу російської армії вирішили зберегти своє життя та здалися у полон.